Народжувати без страху вчить жінок єдина в Кропивницькому доула. Це помічник, який надає практичну, інформаційну та психологічну підтримку перед, під час та після пологів. За кордоном вагітні та породілі вже багато років користуються послугами доул. В Україні ця професія лише набуває популярності. Спочатку доули самі вчаться у лікарів та психологів, здають іспит, а потім передають свій досвід жінкам. З кропивницькою доулою познайомилася Віра Шестакова. Ірина за освітою економіст, проте працювати у цій сфері не хотіла. Згадує, народжувати дуже боялась, тому ще до вагітності почала шукати курси для майбутніх мам. Але їх в місті не знайшла. Тоді вирішила організувати їх сама. І за кілька місяців мала власну програму. Він от ні за довірха, як би м'яко вас обнімає. Але ви повинні його відчувати. Ну, ні в коєму випадку не перетягуємо. Поїхала в Київ теж на навчання, прийшла навчання на фітнес-тренера для беременних. І вже через пару місяців зайнялася написанням програми, і через пару місяців вже відкрила першу нашу групу для беременних. Після спілкування із майбутніми батьками Ірина зрозуміла, що її допомога їм знадобиться і в пологовому будинку. Вирішила стати кваліфікованою доулою. Два таких камня основы в доульской деятельности. Первый – это очень серьезное знание именно по процессу, медицинские знания. То есть мы разбираемся со всеми нюансами физиологии родов, препаратов, которые могут применяться. Вторая часть обучения – это вот именно психологическая, потому что очень большая такая часть работы, что очень сложно, это нужно передать роженице с чувства уверенности, чувства спокойствия. У великих містах України доули працюють понад 10 років. Для Кропивницького ця професія – новинка. Я общалась с руководством наших роддомов. Меня там приглашали на пятиминутку. Я вот рассказывала, кто я такая. Я уже сопровождала там с определенным количеством врачей. Ко мне относятся сейчас, вот на данном этапе, с интересом, я бы сказала. Ірина говорить, що навіть при партнерських пологах доула не буде зайвою. Доула может подсказать то, что папа просто не может знать. Вот. Но в то же время папа выступает адвокатом. То есть вот если доула не может с врачом там никаких вступать в какие-то там разговоры, конфликты и так далее, то папа, он имеет все права, он адвокат мамы, он там может ее оградить от какого-то лишнего внимания. До своей декретной отпуска Ирина встигла допомогти 6 вагітним. Вероніка – одна з перших, кто випробував на собі процес народження дитини – разом с доулою. Очень важно, чтобы с тобой находился человек, который не паникует, который уверен в себе и который не будет тебя там жалеть, сюсюкаться. Ты уже настроен на результат. И мне очень помогли занятия, потому что даже когда у нас были схватки, мы занимались с ней, прыгали на шарики, и она включала мне ту музыку, под которой мы расслаблялись на занятиях. Что очень даже плодотворно повлияло, и я скажу, что эти процесс так настолько легко и быстро прошел. Я отримала удовольствие. Найбільша проблема жінок, які збираються народжувати – це страх пологів і болю, говорить Ірина. Тому як тільки син підросте, знову працюватиме доулею. Курси ж для вагітних проводить і зараз. 7 занять коштують 1000 гривень. Вартість послуги доули залежить від того, скільки часу вона проводить з вагітною. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.